Французькі штурмові гвинтівки «Фамес-Фален» стали частиною арсеналу українських збройних сил. Про це повідомив український військовий з позивним ЗАКС Утвіта. Модель «Фамес-Фален» є модифікацією гвинтівки Фамас g 2 виробленої французькою компанією «Get Industries». Вона була адаптована для використання лазерного далекоміра та електронних прицільних пристроїв, що працюють у будь який час доби, включаючи світло і темряву. В 90-х роках Франція розпочала програму Фален з метою створення комплексу озброєння для піхоти 21-го століття. Гвинтівка FAMAS g 2 була включена в цю програму і модифікована, отримавши різне обладнання. У складі озброєння також є система передачі даних, яка передає інформацію, включаючи зображення з прицілу на гарнітуру солдата та подальше до комп'ютера. Гвинтівки ФАМАС використовувалися в різних операціях, таких як буря в пустелі 1991 року та миротворчі операції всередині та наприкінці 90-х років, де вони виявилися ефективною та надійною зброєю. Важливо зазначити, що гвинтівка ФАМАС у всіх модифікаціях має конструкцію булпап, магазин і патронник, розташовані за спусковим гачком та пістолетною рукояткою управління вогнем. Наприкінці цього року стало відомо, що Україна замовила від французької компанії Венекарон ЕСА вогнепальну зброю, зокрема 12 тисяч гвинтівок та 600 підствольних 40 міліметрових гранатометів.